Привітики! Зараз буде репчик для найкращих учнів від Ольги Володимирівни. Ви готові? Ви готові? Поїхали! Привіт, мої друзі! У нас природознавство! Що не чекали? Думали пранк? Відкрили підручник? Ліньки! Краще без нього! Краще вже так! Що в нас за тема? Читай на екрані! Так, все у зошити, записуй мерші! Потім, як завжди, класний на камеру, ну і у Viber мені конспект свій. Наземно-повітряне, що тут сказати? Чинники світло, повітря, вода, всім дуже класно, крім у пустелях, там усім важко, там всім біда. Дупло чи печера, повітря для дихання, конику, дятлу, тигру і тобі. Ха, здивувався, людина-тварина, ми одне царство, віриш мені? Вдень дуже тепло, в темряві холодно, зміни пір року, часу, доби. Всі уже звикли, адаптувалися, тварини, рослини, ми і гриби. Тварини у цьому всьому середовищі бачать далеко, як сокіл, о да. Кілька сот метрів мишу угледівши, він вже наївся, а мишку шкода. Ще всі тварини прикольно спілкуються, свистом і дзявканням, чи верещать, мам, ой, це про тебе. Вони так не вміють, просто співають, мурчать та пищать. Звісно, тварини все чують за запахом здобич. Буде обід, запах для захисту друзів і нападу, ще для тварин, щоб продовжити рід. Наземно-повітряне, що тут сказати? Бігають, стрибають, повзають всі. Собаки, лисиці, коти і ведмеді, гуси, олені, слони і лосі. І є в них копита, і звуться копитними, знайомтесь, це кінь, а це просто козел. Повзають змії, а що їм робити? Ніхто не має, вони не орел. До речі, орли... Ті все літають, синиці і ластівки, і кажани. Ні, це не птаха, туди ж ви це бачили? Що тут казати, круті пацани. Ще тут літають метелики, бабочки, няшики, джоли. Ой, у боляче, ні, мухи літають, бабки і сонечка. І вже дістали усіх комарів. Тут є рослини, квіти і пагони, дихають, ловлять краплини дощів, трави, ліани, високі дерева, ну і куди ж нам усім без кущів? Ну ж бо, друзяки, підводимо підсумки в цім середовищі просто усім. Слухають, чують, нюхають, бігають, правда тут може вдарити грім. В іншому просто, волога і сонечко, тепло, просторно, повітря, вода. Щоб не набриднути, буду згортатися, читайте параграф, закінчила, да.